З моменту введення воєнного стану на території Міжгірської громади вже повністю облаштували 24 укриття. На черзі триває підготовка 25-го. За такий короткий проміжок часу Міжгірською селищною радою зроблено дуже багато для того, щоб розчистити, привести в належний стан всі захисні споруди, які є в наявності. Хоча зі всього обліку, який є по фонду захисних споруд, є споруди, які просто наразі їх не можна привести до ладу, десь підтоплені водою, аварійний стан і так далі. Спільно із нашими працівниками і відділом містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства, їхніх друзів, наших друзів, громадян, які зголосилися допомогти привести в належний стан захисні споруди, і підприємців, які допомогли нам із обладнанням цих захисних споруд, як маю на увазі місця для сидіння і так далі, то їм, звісно, що зараз всім велика вдячність за те, що в такий короткий проміжок часу ми змогли всі разом докласти всіх зусиль для того, аби привести в належний стан всі ці споруди. Карта розшукування захисних споруд та перелік з їх фактичними адресами та відповідальними за сховище особами можна знайти на офіційному сайті громади. Цей воєнний стан зараз, захисні споруди, вони відкриті цілодобово і є черговий в кожній захисній споруді. Також дорогу до кожного укриття в селищі позначили вказівниками, щоб у випадку небезпечної ситуації людям легше було зорієнтуватися на місцевості. Є стрілки, написано, де найпростіші укриття, де протирадіаційні укриття. Населення вже має інформацію таку, знає населення наше, куди їм звернутися для того, щоб отримати таку інформацію. Ми постійно їх інформуємо, тому інформація відкрита абсолютно для всіх. Кожна захисна споруда обладнана речами першої необхідності. Тут є вода, продукти тривалого зберігання, парафінові свічки, аптечка та вогнегасник. Ми є власниками ресторану, який знаходиться наверху. Дане приміщення в нас знаходилося як склад. У зв'язку з такою ситуацією, яка склалася в Україні в зв'язку з війною, звичайно, ми розуміємо, що людям потрібно допомагати і робити все, щоб відповідало до закону. Тому ми обладнали дане приміщення під як сховище. Ми тут організували, забрали весь, що було лишнє, зробили все необхідне по всіх вимогах. Тобто, що які нам вимоги давали, ми все виконали. Адже ми розуміємо, що дана ситуація є дуже важка і потрібно допомагати людям. Основне, щоб люди могли почувати себе у безпеці. Надіємося, воно взагалі нам не пригодиться, так як у нас тут на Закарпатті тихо, але потрібно бути готовими до всього. У деяких сховищах збереглася навіть система ручної вентиляції. Як вона працює? Засмоктує свіжий воздух з вулиці і подає в приміщення, там де вже є місця для посадки людей. В укриттях чисто. Сюди є електричне освітлення та місця для сидіння. Подбали і про предмети першої необхідності. Спирт, перекис водню, кровоспинні засоби, заспокійливі, від температури. Згідно Кодексу цивільного захисту України, захисні споруди поділяються на певні види. Є поділ укриттів на найпростіші та противорадіаційні. Противорадіаційні укриття, вже в самій назві зрозуміло, що повинні захищати не тільки від механічних чинників, а також ще від радіаційного впливу. Але тут є невелика проблема, тому що не всі укриття обладнані дозиметрами, які можуть вимірювати радіаційний фон, і засобами, які можуть дійсно укривати від радіаційного цього ж фону. Більшість захисних споруд відноситься до категорії найпростіших. 24 укриття були повністю вичищені, ви бачите, вже цьому четвертому, п'ятому, всі вони в належному стані. Дякуючи нашим підприємцям, які займаються там деревообробною галузю, забезпечили нас лавками, місцями для сидіння, дякуючи нашим аптечним пунктам, забезпечили нас медикаментами, засобами, продуктами для харчування. Величезна подяка хлопцям, які займаються електропроводкою. Вони
більшості з цих укриттів за години провели, бачите, всюди є освітлення, всюди є розетки, нова проводка. І це буквально за 2 доби було все зроблено. У випадку небезпечної ситуації та оголошення тривоги до сховища необхідно спуститися негайно. Населення було неодноразово повідомлено, де саме знаходиться укриття. Людина має знати найближче укриття, яке знаходиться від місця, де людина проживає. З собою обов'язково мати теплі речі і речі першої необхідності. Хоча укриття в громаді перебувають у бойовій готовності, проте всі мешканці щиро сподіваються, що використовувати їх за призначенням не доведеться.